добра новина Сполучених Штатів у нас надійшла вчора надвечір. Це новий оборонний пакет допомоги Україні, який був оголошений у Пентагоні. І це останній пакет в цьому календарному році. Його вартість, його обсяг становить $270 мільйонів. І до цього пакету, зокрема, увійшли додаткові боєприпаси для систем NASAMS і HIMARS. NASAMS – це система ППО, якщо ще не всі запам'ятали, бо часто ми називаємо цю систему як надзвичайно ефективну. Ну, «Хаймарс» – це вже бренд цієї війни, фактично тут пояснювати не треба. Крім того, артилерійські снаряди калібру 155 мм і 105 мм до артилерії передають нам американські партнери зенітні ракети «Стінгер», протитанкові ракети ТОВ, які були і в попередніх пакетах допомоги. Ми якраз зараз бачимо ті комплекси зенітно-ракетні, ППО, до яких надійдуть боєприпаси у цьому пакеті допомоги. А також боєприпаси і протитанкові системи «Джевелін» будуть передані додатково. Ну і 15 мільйонів патронів до стрілецької зброї, що теж важливо, оскільки це постійно такий розхідник, який витрачається високими темпами у ході бойових дій. Підривні боєприпаси для усунення перешкод, запчастини, медичне обладнання і технічне обслуговування, інше допоміжне обладнання є у цьому пакеті. В принципі, цілком солідний пакет допомоги. Зараз, в принципі, на такі обсяги допомоги перейшли американці. Наприкінці року це приблизно $250 000 у кожному пакеті. Були навіть і менші пакети. Це пов'язано з тим, що відбувається така економія і постійна реструктуризація визначення того, наскільки можна розтягнути цю допомогу Україні, оскільки Конгрес, як ми знаємо, досі не проголосував план підтримки України в наступному бюджетному році американському. І це голосування ще попереду. Ну, але бачимо, що свої зобов'язання американські партнери виконують, і президент Зеленський на нещодавній прес-конференції висловив впевненість, що Америка виконає все, що обіцяла. Ми також наприкінці року чули цілком впевнені, чіткі слова від Джозефа Байдена під час його інтерв'ю Конану О'Брайену. Президент США заявив про те, що питання підтримки України стратегічно важливе, і наскільки, власне, Америка буде підтримувати Україну і Захід загалом, від цього залежить курс цивілізаційний всієї Європи на багато поколінь вперед. Безпекове питання, питання НАТО, питання просто розвитку західного світу і утримання і збереження ролі Сполучених Штатів як лідера світового порядку теперішнього. Це все на кону, фактично на полі бою в Україні зараз стоїть, і Джозеф Байден це добре розуміє. Проте, чи це розуміння загалом є серед наших західних партнерів наприкінці цього року, будемо спілкуватися про це із гостем нашого ефіру. Політолог Олег Лісний з нами на зв'язку. Пане Олеже, я вас вітаю, доброго ранку. Ну і вітаю з Різдвяними святами. Христос рождає. Навзаєм. Радий бачити. Тож я хотів би, власне, запитати у вас про те, чи наприкінці цього календарного року ми підходимо до нього із розумінням того, що у стані наших західних партнерів, союзників, як ми часто любимо називати, Сполучені Штати, зокрема, чи там панує стан розбалансованості певної щодо Росії, чи навпаки, ми підходимо з визначенням, баченням того, як будемо спільно протистояти російській агресії в 2024 році? Я схиляюся до думки, що наприкінці року в першу чергу Європа демонструє, як на мене, за виключенням умовно там Словаччини і Угорщини, якщо беремо потужних гравців, демонструє розуміння і адекватність ситуації, тобто адекватність реакції на ситуацію, тому що от те, що з'являється в пресі, наприклад, не про перемовини, а про те, що Путін готовий в наступному році навіть напасти на одну із держав НАТО, і це вже розглядається не як якісь там міфічна балаканина старого Путіна, а вже як реальна небезпека, тому що до повномасштабної війни проти України можна було думати, що він просто так потякає. Ні, він насправді має дуже грандіозні плани, і в першу чергу Німеччина вони чітко розуміють, Польща чітко розуміє, що це відбувається,
відбувається, і політики найвищого рангу коментують це досить адекватно, тобто вони готуються до війни, і цього не було ще на початку цього року. Тобто адекватність з'явилася, але ми повинні розуміти, що ми Заходу дякуємо за підтримку, тому що і Німеччина демонструє просто, як на мене, такі неймовірні цивілізаційні моменти в плані сприйняття Росії, допомоги Україні. І це не може не тішити, але тут в цю гру можна грати вдвох. Да? Оце все усвідомлення прийшло чому? Тому що Україна дала можливість цьому усвідомленню з'явитися. Вона вистояла, вона стоїть, десь перемагає, десь є нюанси, але цей час Європа отримала. І тому тут ми повинні одні одному дякувати. Вони нам дають зброю, ми їм даємо час. І це я бачу, що є вже цей елемент усвідомлення. Тому я сподіваюся, що в наступному році буде адекватне ставлення до майбутнього Росії. Тому що от там у нас зовсім, не зовсім, але така неоднозначна позиція у Заходу. Захід хоче, щоб, або боїться, щоб Росія не розпалася, не дай Боже. Тому що Путін цим минулий рік лякав більше, ніж ядерною зброєю. Тому що оця теза про те, що як ми зараз розлітімося на кусочки, що ви з нами будете робити? Тільки я можу утримувати цю Азію у себе в кулаці. Тому давайте зі мною домовлятися, давайте зважати на те, що я є. Це погана історія. Як на мене, дуже хочу, щоб в наступному році дійшли всі наші союзники і партнери до наступної думки, що проект Росія треба закривати так, як Радянський Союз. І тоді все буде розвиватися по іншій логіці. Поки що такого усвідомлення нема. Але я бачу, що тенденції правильні, і врешті-решт ми дійдемо до цього логічного висновку про те, що російський проект має бути закритий.